Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російський телепропагандист Володимир Соловйов, який відіграє велику роль у створенні брехливої картини війни, розпочатої РФ в Україні, має 4 об'єкти нерухомості в ЄС, Італії. Причому 2 з них досі не заарештовані. Про це повідомляє команда Навального в ютуб-каналі «Популярна політика». Ми відправили заяву в Комітет фінансової безпеки Італії. Вони вже арештували 2 будинки Соловйова. І щоб допомогти їм усе зробити до кінця, ми повідомляємо про 3-є володіння Соловйова, а також про величезний особняк, куплений його літньою матір'ю у 2021 році, повідомили розслідувачі. Вони також попросили відкликати італійські візи та посвідку на проживання у всіх членів сім'ї Соловйова, оскільки їх проживання в Італії можливо лише за кошти Соловйова, перераховані з Росії, що неможливо через санкції. Соратник Навального Георгій Албуров уточнює в Твіттері, що останню віллу російський пропагандист оформив на свою матір 4 місяці тому, а в іншій розпочав ремонт з бюджетом в 350 тисяч євро. Навальний раніше вже публікував документи про нерухомість телеведучого Володимира Соловйова, а також відеозйомку його будинків, у тому числі в підмосковному Переділкино та на італійському озері Комо. Сам Соловйов після цієї новини взбісився і, очевидно, хряпнув для хоробрості, тому що те, що він намолов – це просто сюр. Пропагандист-окупант Соловйов припустив, що російські окупантські війська, які вторглися в Україну, продовжать військові дії на території інших західних держав. Фрагмент передачі опублікувала у Твіттер українська правозахисниця, голова організації «Центр громадських свобод» Олександра Матвійчук. Дати зйомки цього випуску вона не уточнила. Найважливіше, ми в жодному разі не можемо зупинитися на півдорозі, типу там Львів комусь залишити чи ще щось. Тоді інакше просто нічого не треба було починати, каже один із запрошених гостей студії. Соловйов підтримав його. Я скажу більше, із такими санкціями хто сказав, що треба зупинятися взагалі в межах України? Ну і більш як півкопи лиха не буде. Увесь світ у потерть. Але не зараз. Бахнемо, обов'язково бахнемо. Процитував окупант фільм «ДМБ», персонажі якого обговорювали можливість натискання червоної кнопки. «Навіщо нам їхнє визнання Криму та Донбасу? Вони для нас ніхто», – почав верещати пропагандист Соловйов, якого вже давно пора віддати в психіатричну клініку, а потім переселитись у холодний карцер. Підкреслюємо, Соловйова занесли до санкційного списку Євросоюзу 23 лютого. У заяві ЄС йдеться, що пропагандист відомий своїм вкрай ворожим ставленням до України та вихвалянням російського уряду. Отже, він є відповідальним за підтримку дій, які підривають територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України, зазначили у ЄС. Союз заборонив йому в'їзд на свою територію і заморозив активи. Після накладання санкцій в Італії заарештували віллу Соловйова вартістю 6,5 мільйонів євро, інші об'єкти нерухомості та 2 автомобілі, а YouTube заблокував 2 його канали. До зустрічі, глядачі! Вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте! Ми – сила!